Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже важливою інформацією, ситуацією, яка сталася нещодавно, і вона буде продовжуватися, я так розумію, тому що дуже багато помилок виконується при продовженні візи тимчасового захисту біженцям в Чехії. І ось одна із цих помилок. Ситуація наступна. Написав мені один із знайомих моїх біженців, які приїхали в Чехію, живуть в Празі. При продовженні візи тимчасового захисту подали, зареєстрували заявку, все як положено. І вже прийшла перша, можна так сказати, дата на продовження цих віз. Поїхали вони вам продовжувати візу з усіма документами, все як розписано на сайті. Був у них доклад за їхнє обітування. І така ситуація, що візу не продовжили. От, питання відразу чому, що, як. Скинули мені цей доклад за їхнє обітування, все як повинно бути. Тобто питань немає, але є проблема. В Празі дуже багато є фірм, які надають послуги з орендування, можна так сказати, з оренди житла. От, і завіряють ці документи нотаріально, на пошті, ставлять свої підписи. Але проблема в тому, що там вказана фірма. І це є перешкодою для того, щоб продовжити візу тимчасового захисту. Тобто фірма надала цей документ, доклад за їхнє обітування, там, наприклад, якесь там СРО, і ОАМП, які продовжують, вклеюють цю візу, просто відмовляють у отриманні цієї візи. Тобто це помилка. На сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії чітко вказано, що там потрібен власник. Тобто в графі власник биту, наприклад, або того приміщення, яке здається, це повинно бути прізвище, ім'я, і підпис цієї людини повинен бути також. Тож, друзі, ось така ситуація досить неприємна, і я розумію, що багато людей, можливо, навіть і не здогадуються, що вони знаходяться під якоюсь фірмою, яка їм надає житло, і вони просто якби платять гроші людям, а вони їм роблять, можна так би мовити, фейкові документи. От. І з цими документами вже люди не можуть собі продовжити та отримати візу тимчасового захисту в Чехії. Тож будьте пильними, будьте уважними, перечитуйте мільйон разів інформацію, яка є на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії, хто повинен мати доклад за їхнє обітування, хто його повинен завіряти на пошті, як це все відбувається. Якщо, ще раз повторюсь, у когось є договір про оренду житла, наприклад, якщо ви орендуєте квартиру, то цей доклад за їхнє обітування не потрібен. Тут потрібен або доклад, або договір про оренду житла. Тож, друзі, ця інформація дуже важлива. Хотів з вами нею поділитися, що така от ситуація сталася. І як бути в цьому випадку, я навіть не знаю, що робити цим людям, які зараз не продовжили собі візу. Тож, хотів вас всіх попередити, хто особливо живе в великих містах. Перевіряйте, будь ласка, свої документи, свої доклади, хто буде подавати їх. Перевіряйте свої договори. Це ті документи, які дають на даний момент основне право легального перебування та знаходження по візі тимчасового захисту в Чехії. Так що, друзі, ось така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Всім дякую за увагу, дякую, що з нами. Не забудьте поставити свої вподобайки. Зустрінемося в інших випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.